їдальні, що підпорядковуються комунальному підприємству «Готельно-житловий комплекс», закриті. Спеціалісти Держпродспоживслужби провели перевірку цих харчових закладів минулого тижня. В обох їдальнях виявлено низку порушень. Харчовий заклад, що за старою назвою «Рубін», примусово не закрили. Тут працівники мають усунути недоліки до 12 серпня. Але, як пояснило нам керівництво по телефону, наразі вирішили їдальню тимчасово закрити. Водночас у їдальні, що за адресою Новобілярська, 26, виявлено більше порушень. Тому вона була примусово закрита, але тимчасово. Перевірку здійснено через спалах харчових отруєнь. Як 25-го, так 30-го числа були відібрані змиви на патогену мікрофлору. Були відібрані ті, які були в наявності, харчові продукти на бактеріологічне дослідження. Була відібрана вода водопроводна на бактеріологічне дослідження. Обстежені працівники їдалень і тої на, це називається раптово, на носійство кишкових інфекцій. І була відібрана вода морська на вірусологічне і бактеріологічне дослідження додатково. Діти, які потрапили в лікарню 25 числа, то в них ставиться гастроентероколіт неясної етіології, тобто цей гастроентероколіт не вдалося розшифрувати. І на даний момент ті дітки, які потрапили там 30 числа і 31 була госпіталізація, 30, в них теж гастроентероколіт неясної етіології. Тому роботи всі по розслідуванню ще тривають і нема ще кінцевого результату. Зразки продукції, яка використовувалася для виробництва і подальшого харчування дітей, відповідно до чинних норм законодавства на протязі 6 робочих днів. Тобто після того, як були відібрані, в нас відібрані були 30 числа, на протязі 6 робочих днів будуть відомі результати. Про результати оператор ринку буде повідомлено особисто. Я думаю, ми будемо складені відповідний акт і результати ми надамо також міську раду. Серед тих, хто отруївся – футболісти та їхні тренери. Вони приїхали у Южне для участі у міжнародному турнірі «Одеса Кап 2019». З адміністратором постраждалої від отруєння команди ми зв'язалися по телефону. Спочатку взагалі різка рвота. Вот начинается прям резкая рвота, что дети даже не могли не терпеть ни до уборной, никуда. Вот прям. Причем состояние по тренеру даже, мы это поняли, нормально-нормально, буквально там 2 минуты и все. Рвота, температура, морозец, ну, такое, слабость общая. Всего у нас было, а те, которые прям явные признаки, вот рвота, температура, 12. Но как вот я по себе уже поняла, что у меня просто обошлось без рвоты. И таких еще плюс 3, 15. Вас госпіталізували? Ми їздили на капельницю. Всього 4 дітей я возила. Тобто це були перші, які ребята. На той момент їх було 6. Двом діткам батьки сказали, не треба в лікарню їх вести, так лечити. А 4 їздили. До Одеси в інфекційну? Да. Через спалах отруєнь у місті створили спеціальну комісію, яка проводила дослідження у їдальнях та хостелі, де проживали діти. Результати цих досліджень озвучили під час засідання 1 серпня. Члени комісії зазначили, що виявили порушення різних напрямків, серед яких санітарні та економічні. Також зазначили, що на Новобілярській, 26, підприємство не має права надавати послуги як хостел. У зв'язку з тим, що всі комісії працюють, що появилося цілий перелік других чинників, які впливають на ту ситуацію, вони потребують розібратися так досконально і пристально в ситуації. У зв'язку з тим, що директор Яценко Вадим Петрович відсутній, речі, він там в лікарні, бухгалтер відсутній, немає членам комісії з ким спілкуватися. Тому я думаю, що ми поки так висвітлили ситуацію, розказали, що сьогодні на комісії, що в нас є проблема, що за цією проблемою треба, так сказати, рішати питання, які витікають в результаті цієї, виходячи з цієї проблеми, намітили шляхи виконання того видуму, що на сьогоднішній день. Протягом дня 2 серпня ми намагалися зв'язатися з директором КП «Готельно-житловий комплекс». Проте Вадим Яценко на телефонні дзвінки не відповідав. Тим
Тим часом справою стосовно отруєння займається і прокуратура. Інформацію щодо отруєнь працівники прокуратури отримали через інтернет. Справу внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочали кримінальне впровадження. Наразі слідчі відділення поліції спільно з прокурорами Комінтернівської місцевої прокуратури проводиться досудове розслідування, зокрема, вирішується питання щодо призначення тих чи інших судових експертиз, після чого вже буде надана оцінка вказаних дій. Водночас організатори футбольного турніру не пов'язують ситуацію із їдальнями. Ребята проживали на Новобілярській, не знаю, як там правильно називається, це учреждення. А харчувалися? Там столовая есть. Я не думаю, что дело именно в пище, или если бы это была проблема в пище, то я не думаю, чтобы не было бы столько даже единичных случаев отравлений по другим гостиницам, по другим регионам. Мы общаемся с нашими друзьями, которые проводят турниры в Ильичевске. Мы общаемся с нашими друзьями, которые работают также с детьми в детском молодом лагере, в детском лагере «Молодая гвардия». Мы общаемся с детьми, с людьми, которые работают в Коблево. И, к сожалению, там и как дети, так и взрослые тоже по всему побережью отравились. То у меня просто возникает вопрос, ну неужели это на Новобелярской так кормят? Ходили эти дети на море, вы не знаете? Естественно, дети же не приезжают сюда на отдых. То есть свободное от футбола время, они пошли себе на отдых. И все они ходят, и массово ходят, и, ну, естественно, как любой ребенок, играется в этой воде, кто-то где-то толкнул, где-то там, может, просто там споткнулся. Ну, это дети, они балуются, играют, они активные дети. И, к сожалению, мы не можем избежать этой ситуации. Они наглотались, скорее всего, воды. Ваша думка, что это на море, так? Ну, я больше, чем уверен. Команда, гравці якої отруїлися, зараз вже перебуває вдома. Представниця колективу «Фортуна» зазначила, що і досі деякі з дітей відчувають недомагання. Тепер вони 100 разів подумають, перш ніж поїхати у Южне на збори.